Майже 750 мільйонів гривень на рік потрібно, аби забезпечити пільги учасникам АТО. Вояки отримають від держави пенсію, безкоштовне лікування та оздоровлення, знижки на комунальні послуги та безоплатний проїзд у транспорті. Також їм обіцяють першочергове отримання безкоштовної землі та житла. А загиблим чи пораненим виплатять компенсації. Щоправда, отримати статус учасника бойових дій можна буде після завершення війни на Сході. А ще воякам, навіть пораненим, доведеться надати низку документів на підтвердження служби на передовій. Це довідка, що він є учасником бойових дій від командира підрозділу. Медицинський висновок медичної комісії, копія паспорта, як мінімум, щоб ми могли бачити, що ця людина десь мешкає. Але основне – це довідка тому, що є учасником бойових дій, що він був у підрозділі.